серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Диверсанти відпрацьовують успішно по об'єктах на території Російської Федерації, а Китай буде вгамовувати Путіна. Принаймні, на це сподіваються в Сполучених Штатах Америки. Чим саме та як? Будемо говорити упродовж найближчої години. Звати мене Ірина Узлова. Ми повертаємося до прямого ефіру 24-го каналу. Вся наша команда працює сьогодні, неділя в нас, 18 лютого, для вас разом до перемоги і наближаємося. І роблять це наші партизани. Партизани руху АТЕШ здійснили диверсію в одній з областей терористичної федерації, яка називає себе Російською. Учасники партизанського руху АТЕШ здійснили чергову диверсію в Росії. Палало, що треба. Вони підпалили релейну шафу на одній із залізничних станцій у області Волгоградській. Ось так, ось там. Про це АТЕШ нам звітує в неділю 18 лютого, аби цей день пройшов для нас із запальними новинами. Агент нашого руху здійснив диверсію, підпаливши релейну шафу на станції Максима Горького у Волгограді. Як символічно, йдеться в повідомленні. Тепер Горько на станції Максима Горького. Таким чином, на деякі час вдалося зупинити перекидання військової техніки. Ви теж зауважили, що це об'єкт дуже важливий для путінського режиму з точки зору чого? Правильно, логістики. Ця станція – важливий вузол, через який військові склади йдуть до Криму і Ростова. Тепер в окупантів будуть із цим проблеми, зазначили ви теж. Учасники руху не оголошують дати проведення диверсії задля безпеки агента. Але головне – наслідки, які проведення. Нагадаю, що саме ось таке точкове відпрацювання по логістиці ворога, по його тилах – підрив зсередини і є частиною нашої військової і тактики, і стратегії. Між тим, «Нью-Йорк Таймс» починає аналізувати, які наші військові експерти, що далі, які плани може перед собою ставити ворог. Російські війська захопили давню українську фортецю Авдіївку, що стало першою великою перемогою Москви на полі бою після взяття Бахмута в травні в 20-х числах. Пригадуєте минулого року, як Москви покійний Пригожин своїми зеками брав Бахмут? В Москві нема ніяких взять. Та як Авдіївку? Стерти з лиця землі населене місто 31,75 квадратних кілометрів за 2 роки повномасштабної, за 10 років такої війни, яку веде Путін проти нас, да, ось такі перемоги. Втім, на фронті є 5 великих точок, пишуть аналітики за «Нью-Йорк Таймс», де Росія намагається прорвати українську оборону і може переходити в дії наступальні. Як ідеться у матеріалі за «Нью-Йорк Таймс», ситуація ускладнюється тим, що Україні не вистачає боєприпасів. Ми помітили, їй важко поповнити власні виснажені сили після 2 років жорстких боїв. Авдіївка. Росія захопила, пишуть вони, українську фортецю, нині місто зруйноване, доцільно зауважують, але протягом більшої частини десятиліття український контроль над ним підривав критичні логістичні операції Росії, про що говоримо і ми. Останніми тижнями російські війська прорвали критичну лінію постачання та створили загрозу оточення. Генерал Тарнавський, який керує військами на цьому напрямку, оголосив, що виступ українських сил – найкращий варіант, тим паче на підготовлені зарані позиції. В ситуації, коли ворог наступає на трупи власних солдатів з перевагою снарядів 10 до 1 під постійним обстрілом, це єдине правильне рішення, зазначив генерал. Незрозуміло, наскільки росіяни зможуть розвивати наступ за межі Авдіївки, або наскільки добре українці побудували свої наступні лінії оборони. Але наступні великі населені пункти, де проживають десятки тисяч мирних жителів, знаходяться приблизно в 55 кілометрах на захід, підраховують «Нью-Йорк Таймс». У боротьбі за Авдіївку було знищено близько 50 тисяч російських солдатів, а частий гість наших ефірів Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, говорить взагалі про те, що втрати росіян на Авдіївському напрямку можуть сягати до 150-200 тисяч вбитими і пораненими. Про це пишуть їхні воєнкори. Вони там, до речі, платять лише ті, хто на зарплаті в Кремля дещо святкують, а російські пропагандисти, вживаючи нецензурну лексику частіше, ніж слова цензурні в своїх дописах, кажуть, а що ми з цього отримали? А за що ми там поклали тисячі своїх окупантів? Вони цієї перемоги, в отличие від телеграфіруючого Путіна і світящогося Шойгу, тільки не розумом, а медальками, які Путін не знати за що на нього вішає, певно, боїться, щоб він його не прибив самого. От, то вони не розуміють, що отримав Путін, взявши стерту з лиця землі Авдіївку, яку він брав з 10 жовтня, а так-то з року 2014-го з весни. За словами західних і українських офіційних осіб, пише The New York Times, десятки тисяч росіян були вбиті або поранені, але Росія постійно відправляла на м'ясні штурми інших. Навіть якщо лінія фронту стабілізується після того, як росіяни захоплять місто, його падіння дозволить російським військовим більш ефективно переміщати війська та техніку для наступів на інших напрямках, пише видання. Інші напрямки. Мар'їнка. Зруйноване місто тепер є базою для російських атак. Після 2 років російських бомбардувань і боїв від Мар'їнки залишилися руїни. Це так всюди.
де залишає руський мір. Але захоплення міста дозволило росіянам звернути увагу на ще одну важливу українську фортецю Вугледар, про що ми говорили з Павлом Лакійчуком буквально кілька хвилин тому. Минулого року росіяни неодноразово намагалися атакувати Вугледар з півдня і зазнали катастрофічних втрат, включаючи нищівну поразку в одній з найбільших танкових битв в війні. До речі, про ситуацію на Вугледарському напрямку чи стягують тоді росіяни військами, будемо говорити в стрімах та інтерв'ю 24-ї з Петром Андрющенком, радником міського голови Маріуполя. Не пропустіть, будь ласка. Але коли Мар'їнка під контролем, росіяни атакують Вугледар з півночі. Зараз вони просуваються через село Новомихайлівка, що приблизно за 13 миль на північний схід. Солдати, які воюють у районі Вугледара, сказали, що падіння Авдіївки, що 88 милях на північний схід, швидше за все звільнять російські сили для посилення атак з півночі. Роботи не зараз на Запорізькому напрямку, як звітують наші сили оборони, росіяни безуспішно атакують, їм не вдається, і наші контратаки дозволяють знищувати і живу силу, і техніку противника. Але Росія прагне скасувати найбільші досягнення України минулого року, зауважують The New York Times, та повернути роботи на Запорізької області. На цьому фронті російські військові зосередили більше військ, ніж в Авдіївці. Схоже, що росіяни поставили собі за мету штурмом добитися там якогось успіху, як вони намагаються це зробити в Авдіївці, каже речник українських військових Дмитро Лиховій. Кремінна. Росія тисне на Креміну, щоб повернути міста на північному сході, які вона втратила наприкінці 2022 року. Внаслідок вдалого контрнаступу росіяни втратили контроль над понад 500 населеними пунктами на площі 11 тисяч квадратних кілометрів. Вони ведуть боротьбу, щоб спробувати повернути їх. Минулого року невелика територія переходила з рук в руки, незважаючи на інтенсивні бої в лісосмугах уздовж фронту на цьому напрямку. Тепер Росія починає знову рухатися вперед, хоча й повільно, попри шалений опір України. Російські війська наступають у двох напрямках від міста Креміна на північ, у бік міста Куп'янськ і на Лиман. Там зосереджено близько 110 тисяч військових Бахмут. Росія знищила, а потім захопила місто Бахмут в останніх числах травня минулого року. Ну як Росія, ще раз уточнюю, Пригожин. Коли росіяни взяли Бахмут, їхні сили були виснажені, а група найманців Вагнера відкрито повстала проти російського міністерства оборони, показавши всю міць кремлівського режиму і дійшовши до 200 кілометрів від Москви, щоб чуть-чуть дотягнули і були б уже на місці. Надії українців використати це для контратаки навколо флангів міста здебільшого вщухли. Зараз ініціатива у росіян. Главком Олександр Сирський нещодавно заявив, що росіяни мають намір прорвати українську оборону навколо Часового Яру, що дасть їм контроль над командними висотами в цьому районі та піддасть місто Краматорськ посиленому артобстрілу. На Бахмутському напрямку, за оцінками України, перебуває близько 62 тисяч російських військових. Ситуація напружена, вимагає постійного моніторингу загальної ситуації та оперативного прийняття рішень на місці, сказав генерал Сирський. Авдіївка. Є реакція західних партнерів. Не така, на яку розраховував Путін, але доволі твереза і реалістична. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден відреагував на виведення українських військ із Авдіївки Донецької області. Він вважає, що таке рішення довелося ухвалювати, зокрема, і через американських законодавців, які досі не схвалили надання Україні екстреної допомоги. Про це йдеться у заяві, опубліковані на сайті Білого Дому. Нагадаю, 17 лютого Байден зателефонував президенту Зеленському, щоб наголосити на зобов'язаннях Сполучених Штатів продовжувати підтримувати Україну. Розмова відбулася напередодні другої річниці російського повномасштабного вторгнення. Вранці 17 лютого українські військові були змушені вийти з Авдіївки після того, як українські солдати були вимушені нормувати боєприпаси через скорочення запасів внаслідок бездіяльності Конгресу, що призвело до перших помітних успіхів Росії за кілька місяців. Президент Байден наголосив на необхідності для Конгресу терміново ухвалити законопроєкт про додаткове фінансування національної безпеки для поповнення запасів українських сил, йдеться у заяві. Останніми тижнями ситуація в Авдіївці Донецької області суттєво загострилася. Росіяни кинули туди значні ресурси. Співвідношення військ становило 1-7, а часом і 1-10 перевага на боці ворога. Кілька днів тому туди передислоковували бійців 3-ї окремої штурмової бригади. 17 лютого головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, українських військових виводять із Авдіївки. Він наголосив, що за час оборонної операції було завдано чималих, неабияких, колосальних втрат ворожій армії. Президент України Володимир Зеленський висловив упевненість у тому, що Україна поверне Авдіївку. Ми хочемо зберегти життя наших хлопців. Я радий, що таке правильне виважене рішення є у військового командування. Ми все повернемо. Ми нічого цим вбивцям не віддамо. Я в цьому впевнений, зауважував наш гарант. Путін дуже радіє і може зробити Шойгу двічі. Двічі героєм Росії.
Напевно, про це йдеться, коли слова «зробити Путін і Шойгу» в одному реченні згадуються. Сергій Шойгу буцімто виконав свою обіцянку президенту та ще до виборів встиг забезпечити, ну як виборів, того процесу, який Росія почомусь називає виборами, плебісциту того, забезпечити взяття під контроль Авдіївки. За це Кужугетович не мріяв, не думав, але нашаманив, може стати першим в Україні двічі героєм Російської Федерації, скупає сльоза на фоні льоться. Принаймні, такі чутки з'явилися після відходу ЗСУ з міста. Про це пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Помийне, звісно, але Путіну ж він не бачив 10 років ніяких побід, то, напевно, дуже зрадів. Володимир Володимирович радий, що військові досягли такого важливого успіху в Авдіївці. Ну, як важливого? Як досягли? Як військові? Їхні рештки, має на увазі Путін. І зробили це до виборів. Сумасшедші завжди орієнтуються на дати, але я нагадаю, що Авдіївку хотіли взяти до Нового року. Перед тим хотіли взяти до листопада, до початку листопада. Пам'ятаєте, Путін планував виступати на виставці форумі «Росія» і там оголосити, що він має намір балотуватися в 105-й раз на пост президента Російської Федерації. До того часу хотів приподнести какую-то побєду. Але побєди знову не оказалося, і тому Путін навіть тоді на початку 4-5 листопада не поїхав і не оголошував, що він буде балотувати знову. Потім він хотів це приурочити до Нового року. Не вийшло. Потім хотів до своїх виступів на федеральних зборах. Потім каже, хоча б до виборів, хоч колись. Вони постійно, пригадуєте, друзі, скільки разів уже кремлівська влада зміщувала терміни взяття і виходу на адмінкордони Донецької, Луганської областей. Стільки разів, що люди стільки не живуть. Але тепер Путін дуже радий. Радий, що в нього є стерта з лиця землі 31,75 квадратних кілометрів у вигляді Авдіївки. Він у гарному гуморі, пише табакерка, і готовий піти на безпрецедентний крок. Круто б уже пішов на нього табакеркою, звісно, це було б непогано. Аж до нагородження Шойгу зіркою Героя Росії вдруге, каже джерело в Кремлі. Зв'язносяйний Шойгу просто таки буде. Співрозмовники в оточенні Шойгу кажуть, він сам взагалі не зрозумів, що взяв. Це я жартую. Вони кажуть, що поки що з обережністю говорять про таку перспективу. Натякають, що не хочуть наврочити. Ну, бо ми вже сказали, що ми своє завжди повертаємо, Авдіївку повернемо, то поки Путін буде виписувати йому зірку, то не факт, що Авдіївка, вона і так українська, так вона знову буде повністю під нашим контролем. Тому що, як ми чули від Павла Лакійчука, від наших військових, взагалі-то оборонні операції на флангах ще тривають. При цьому в Генштабі не приховують роздратування з приводу цієї інформації. В Генштабі російському. Кажуть, довелося покласти чимало хлопців, щоб взяти Авдіївку в терміни. Бачите, визнають? І питають риторично, де тут заслуга Шойгу? Ну, в мене є для них секретик, їм ніхто не відповість. Запитується генерал з оточення Валерія Герасимова. Останній, до речі, не зрозуміло, чи то живий, чи то мертвий, погано, бо ми його не бачили місяці. Варто нагадати, що вперше Шойгу став героєм Росії у році 1999-му указом ще Бориса Єльцина. Тоді його було відзначено за участь у так званих миротворчих операціях, зокрема в гарячих точках на пострадянському просторі. Ну, тепер руський мір, він яким завжди і був, ось такий він, кривавий, ниці, який стирає з лиця землі, а потім за це міста мирні і вбиває мирних мешканців, а потім за це собі зірки героїв надягають. Ось така героїзація в Російській Федерації. Все, що нам треба знати про неї. І зеків, звісно, Шойгу і зеки, герої Росії. Також варто наголосити, що в історії сучасної Росії не було ще двічі героїв РФ. Шойгу може стати першим. Бачите, хоч в чомусь. Китай не буде сидіти, склавши руки. Ван Ї висловився про війну в Україні. Китай не ініціював та не бере участі в українській кризі, як Китай називає російсько-українську війну. Проте Китай не планує залишатися пасивним у цій ситуації і буде сприяти політичному врегулюванні. Про це на Мюнхенській конференції з безпеки заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. До речі, саме участь, поява і заяви Китаю на Мюнхенській конференції є важливими і дещо ми їх випускаємо з нашого огляду, то зараз і розповім. Китай не був ініціатором української кризи, не бере участі в ній. Однак це не означає, каже Ван Ї, що ми сидітимемо, склавши руки, і будемо спостерігати за нею здалеку. Китай продовжуватиме сприяти мирним переговорам та пошуку політичного рішення, заявив китайський міністр. Ван Ї назвав 4 принципи, які лежать в основі позиції Китаю щодо війни, серед яких повага до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн, повне дотримання цілей і принципів статуту ООН. От правда, Росія ніякий статут ООН ніколи не дотримується і ніяких принципів. Врахування законних безпекових занепокоєнь країн, каже Ван Ї, та підтримка конструктивних зусиль для встановлення миру.
Діючи згідно з цими основними принципами, Китай невпинно працює на сприяння миру та мирним переговорам. Зараз немає належних умов, щоб сторони могли повернутися за стіл переговорів, визнає Піднебесна. Але поки є надія, ми не відмовимося від наших зусиль, підкреслив Ван Ї. Він прям як Борис Надєждін. За його словами, між Китаєм та Росією існують нормальні відносини між двома великими країнами. Ну як нормальні, є питання там, звісно. Ці відносини буцімто не спрямовані проти будь-якої третьої сторони. Ну так, ми помітили, особливо Росія. Проти будь-якої третьої сторони нічого не спрямовує. Ні 600 тисяч російських окупаційних військ, ні по 100 кабів на день, ні ракети криваві, ні шахеди іранські. Нічого не спрямовує. І Китай зовсім не спить і зовсім не бачить, як Тайвань собі привласнити. А так то ні, так вони нікого не щіпають. Ван Ї також виключив можливість створення альянсу між Китаєм та РФ. Ну тут да, тут Китай ж не піде на такий крок, тому що санкції попахуть. Я нагадаю, що Європейський Союз розглядає можливість введення санкцій вже проти трьох приватних компаній китайських, які допомагають російській терористичній федерації, яка не чіпає треті сторони, зовсім ні. Так от Китай, 70% і більше торгівлі якого залежить саме від Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, дивиться все-таки туди і побоюється, що за те, якщо він буде обома очима раптом дивитися на Кремль або навіть півтора ока для цього задіє, то лишиться він не лише тієї половини, яка дивиться на Захід, а обох. Я зараз про гроші. А фінансова складова в Китаї, як ми знаємо, зараз переживає далеко не найкращі часи. Ми виступаємо проти будь-яких спроб звинуватити Китай або перекласти відповідальність за врегулювання ситуації в Україні на Китай, бо Китай провів багато конструктивної роботи і ми продовжуватимемо по-своєму відігравати позитивну роль в цьому врегулюванні, додав міністр. Водночас Блінкен попросив Китай та Індію відмовити Росію від ідеї ядерної зброї в космосі, яку вже охрестили зброєю останньої надії РФ. Державний секретар США Ентоні Блінкен обговорив зі своїм китайським та індійськими колегами можливість того, що Росія може відправити в космос ядерну антисупутникову зброю. Про це повідомляє The New York Times. Приблизно в час початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія здійснила серію секретних запусків військових супутників, йдеться в матеріалі New York Times. Пізніше американська розвідка виявила, що Росія працює над новим видом космічної зброї, яка може загрожувати тисячам супутників, що забезпечують зв'язок на Землі. Останніми тижнями розвідка поширила попередження про можливий новий запуск, під час якого Росія виведе в космос ядерну зброю. Розвідні відомства розділилися в думках щодо ймовірності того, що росіяни зайдуть так далеко, але розвідання викликають нагальну стурбованість адміністрації президента США Джо Байдена, пише New York Times. Попри невизначеність, Блінкен порушив питання про можливість російського ядерного кроку зі своїми китайськими та індійськими колегами в п'ятницю та суботу в кулуарах Мюнхенської конференції з питань безпеки. Послання Блінкена було чітким. Будь-який ядерний вибух у космосі знищить не лише американські супутники, але й китайські та індійські, розповідає видання, та на загали російські. Оскільки Росія чітко продемонструвала свою зневагу до Сполучених Штатів, цитує газета Блінкена, саме лідери Китаю та Індії повинні відмовити її від того, що може обернутися катастрофою. Високопоставлений представник розвідки, який говорив з New York Times на умовах анонімності, сказав, що на його думку Росія розробляє ядерну зброю космічного базування, бо вважає, що жоден з її супротивників не ризикне піти на пряму конфронтацію через це. Інший представник розвідки припустив, що росіяни роблять ставку на те, що загроза ядерного вибуху в космосі відрізняється буцімто від загрози знищення великих міст на Землі. Чиновник додав, що РФ погрожуватиме техніці, а не людям, що має дати їй більшу свободу дій при розгортанні супутника. За словами американських чиновників, така зброя може вивести з ладу глобальні системи зв'язку, що призведе до збоїв у роботі всього – від служб екстреної допомоги до мобільного зв'язку і регулювання роботи генераторів і помп. Уламки від вибуху розлетяться по всій низькій навколоземній орбіті і ускладнять навігацію або взагалі унеможливлять її для всіх супутників від Starlink до супутників-шпигунів. Публічно Білий Дім без подробиць описав нову російську зброю лише як антисупутникову технологію, але офіційні особи наполягають на тому, що вона не становить прямої загрози для людей. Навіть якщо Росія виведе ядерну зброю на орбіту, американські чиновники сходяться на думці, зазначає New York Times, що ця зброя не буде використана. Натомість вона причаїться на низькій орбіті як бомба сповільної дії. Як нагадування, Росія має можливість знищити економіку, не зачіпаючи людей на землі,
якщо на неї занадто сильно тиснутимуть санкціями чи військовим спротивом. Про такі загрози, останню зброю, останню надію Російської Федерації, про першу реакцію Білого Дому, а відтак і можливі потенційні дії, які імовірно пришвидшаться, ми сподіваємося на захоплення росіянами зруйнованої ними ж вщент Авдіївки, а також про ті виклики і запевнення, які ми почули в кулуарах, напевно, більше Мюнхенської безпекової конференції, яка відбувалася в 60-й раз. Тарас Загородній, політолог, зараз нам все це буде пояснювати, я впевнена. Пане Тарасе, рада бачити, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Пане Тарасе, заспокоює Байден, заспокоює Джонсон, заспокоює Юрій Рашкін, експерт зі Сполучених Штатів, депутат місцевий, каже, що насправді поки що ядерна ось така загроза росіян в космосі не є чимось близько реальним чи на загал, просто враховують ризику. Водночас російські опозиційні політики кажуть, що вже після Навального, а далі хіба тільки ядерка, що вже Путін злетів з катушок і його нічого не зупинить. Як високо ми можемо оцінювати зараз ці ризики і чому ця інформація стала все-таки публічною? Бо говорять і самі конгресмени, що це, в принципі, прерогатива розвідки і не обговорюється на загал в публічному просторі. Дивіться, щодо супутників, такі ризики давно вже розглядалися, і це взагалі не таємниця. Ось, і саме тому з'явився Starlink. Starlink фактично диверсифікує всі ці ризики і підтверджує панування Сполучених Штатів Америки у космосі. Тому що, я, наприклад, про Starlink, точніше технологію Starlink, читав, що є така книга 2009 році, що вийшла Джорджа Фрідмана, засновника Стратфора. Він говорив, що у Сполучених Штатах Америки є необхідність створення угруповання величезної кількості супутників, яка дозволить їй підтримувати домінування як в економіці, так і військових технологіях. З'явився Ілон Маск, який є фактично приватним підрядником Пентагону. Тому фактично, не знищить воно точно те на всіх супутників, можна тут точно сказати, тому що Ілон Маск сам їх штампує і закидує зараз в космос тільки, що точно не вистачить. Чи є така технічна можливість у росіян використовувати ядерну зброю та багато чого іншого? Важко сказати, тому що це така новина, а там далі воно може використовуватись в різний спосіб. Від того, що давайте не нервувати Росію, до того, що давайте дотискати Росію. Це в залежності від обстановки, як вона буде далі діяти. Стосовно опозиційних, так званих опозиційних політиків, які розповідають, що Путін буде готовий використати ядерну зброю, це стара пісня, про яку до цього говорили, що це імітація божевілля, так, яке активно використовував ще Радянський Союз, починаючи з Хрущова, погрожуючи скрізь всім ядерною зброєю, добуваючи для себе якісь преференції. Тому подивимося, як воно буде розвиватися, але будь-який зайвий шум навколо Росії дуже добрий для України, тому що показує її небезпеку. А вбивство Навального якраз підкреслює той факт, що руйнується так званий транзит влади. Тому що на Заході, всередині Росії, сподівалися, що можливий після Путіна прихід Навального, який може піти на розрядку так звану Заходу, що було, до речі, дуже небезпечно для України. Тому що могли піти з ним на перемовини, могли піти, в тому числі за рахунок України, піти на домовленості. Тому що Навальний би обіцяв, що це буде новий Єльцин. І так далі, те, що ми вже були в 90-ті, для того, щоб сконцентрувати знову ресурс для нової війни. Тому така ситуація. Подивимось, як воно буде реалізовуватись в дійсності на практиці ця історія, але, тут в тих обставинах, які склалися, це більше плюс, я вважаю, Україні. Пане Тарасе, очікувано ми з вами, як і прогнозували в п'ятницю, в день, коли ми дізналися про смерть Навального, ніяких мільйонів, десятків тисяч, навіть тисяч росіян, які вийшли на протести, ми не побачили. Ми побачили десятки людей, подекуди сотні, здебільшого по країнах Європи і Заходу, але і були по російських містах, які вийшли на акції пам'яті, але всі ситуативні пам'ятники і квіти, які несли, всі ситуативні меморіали,
Навальному, їх зразу підчищали кремлівські шавки. Ну і 350 людей плюс позаарештовували. 5-10 днів арешту. Кому що? Ну всіх попакували. Що теж, власне, очікувано для кремлівського режиму було. Ми вже і не побачимо ніякого супротиву, бо вже таке різне теж говорять, що і Юлія Навальна замістить, значить, місце свого чоловіка, і що все-таки будуть готуватися помста, і що це так просто не пройде. Так, ну, вже проходить, напевно. Що похорони можуть Навального, якщо тіло віддадуть, стати чимось вибуховим для Путіна? Нічого там не буде. Єдине, що може, це розкол еліт. Може, воліє в Росії якось працювати. Я думаю, що еліти теж на це дивляться достатньо обережно, оскільки ну, Путін нічого їм не пропонує, немає ніякої картинки майбутнього. Це раз. Я порівняв вбивство Навального з вбивством Кірова в 34-му році, по-моєму, так? Коли Сталін розпочав потім хвилю репресій і для того, щоб знищити будь-яких своїх конкурентів. Тому я думаю, що це все ж таки буде закручування гаек, перетворення, перехід автократії в режим диктатури, яка дозволятиме Путіну повністю контролювати країну і клану, який піде після нього. Ну, це фактично буде така Північна Корея. Іран і разом взятий, який буде таким, як росіяни люблять говорити, стратегії фортеці, що оточують, так? І тому, ну, я не чекаю, звичайно, ніяких там Юлій Навальних, нічого не чекаю. Все, ця історія вже закінчила. Режим перейшов в нову якість притиснення людей. Тобто, якщо раніше вони були готові терпіти пасивний спротив людей, ну, мається на увазі пасивним спротивом, це, ну, я от не лізу в політику, і ви мене не чіпаєте. Що там відбувається, це не ваша справа, умовно кажучи. А влада обіцяла, що вона не буде лізти в справи людей. А тепер все, тепер треба активна підтримка, тому що для того, щоб у тебе не було жодного вибору, це там доноси будуть, сталінські строки, запровадження систем нових IT-технологій, які дозволяють контролювати кожен крок майже кожного громадянина Росії, як це, наприклад, відбувається в Китаї. І це, ну, тоталітарний такий режим, хоча, звичайно, до гулагів не дійде. Навряд чи це дійде. А Горульов каже, дійде, сучасні створимо. В Санкт-Петербурзі вже камери встановлюють, які силует визначають, про що ви говорите, пане Тарас. Ви правильно говорите, але сам фізична от ГУЛАГ, ну, не потрібно саджати людей. А якраз от те, що ви говорите, це такий цифровий концтабір. Тобто ти не зможеш вижити без активної підтримки держави. Тебе і силует, і обличчя, і твої наміри будуть зчитувати. Ну, те, що Орло називалося мисле злочин, називається. Тобто вже зчитується. У будь-який момент тебе можуть просто відімкнути від життя, арештувати рахунки, вираховувати просто з життя, і ти, ну, навіть хліба не зможеш собі купити, умовно кажучи. А це фактично така реінкарнація ленінської доктрини стосовно побудови соціалізму, яка полягає в наступному, як він тоді говорив, що нам мало знищити активний спротив. Ну, там, розстріляти попів, розстріляти царських офіцерів і так далі, нам треба знищити пасивний спротив. А пасивний спротив, він знищувався переходом на продуктові картки. Ти не активний прибічник режиму, все, тебе знищується, ти просто не зможеш, вмираєш голодною смертю просто такі, як тому ж Орвелі 20 грам шоколаду, а потім виділяють 15, але скажуть, що 15 грамів – це краще, ніж 20 грамів шоколаду, тому що так же скажуть по радіо, яке їх зомбує. І все-таки це далі будуть всі терпіти. Ми тут навіть я теж уже нічого не очікую. А от чи буде той розкол еліти, чи будуть терпіти вони? Тут Пентагон підрахував, Reuters про це написало, що ціна життів – це ніхто не рахує в Російській Федерації, а от денюжки там рахувати люблять.
будуть. І в Росії тотальна економічна напруга, кажуть Пентагоні. Ну, так, може, тяжко з ними ще погодитись, але тим не менше. За 2 роки війни з Україною вони вже витратили 211 мільярдів доларів, це 19,5 трильйонів рублів. На цей рік вони закладали теж величезну суму, майже 12 трильйонів рублів. Ну, я думаю, що вони не рахуються, але все ж таки, ось такі витрати. Збитки, які хай не сьогодні, завтра, але післязавтра відчуваються через санкції. Та неможливість, власне, поїхати своїми яхтами скористуватися. Ось це, коли в кишені тре, воно може до чогось призвести? Ну, дивіться, давайте так, по економіці. Це західні аналітики часто у нас рахують економіку з точки зору Заходу. Це неправильний підхід. Вони йдуть в іронізацію фактично економіки. Тобто вони зараз зменшують свою залежність, в тому числі від вуглеводних і все, що з цим пов'язано. Але у росіян, і це означає, що все рівно гроші на війну у них будуть. Будуть там ті запролоновані гроші, вони будуть навіть ціною незначного зниження життя росіян, рівня життя росіян. Ну, заміняють, наприклад, імпорт західний, наприклад, імпорт з Індії чи з Китаю. Він дешевший, ну, менш якісний, але є. З голоду вони вмирати не будуть, тому що все ж таки, на відміну від Радянського Союзу, там непогано побудоване сільське господарство і так далі. Але в чому є смерть Кащея? Смерть Кащея якраз в нафтовій промисловості, переробній нафтовій промисловості. У них проблеми з тим, щоб замінити це обладнання, тому що воно виробляється тільки на Заході. Китай тут не може їм допомогти, Індія не може допомогти. І воно починає ламатися. Далі ми бачимо, що Україна вже перейшла до тактики знищення їхньої нафтової промисловості. Ну от СБУшні дрони спочатку прилетіли, ну системно починають вже прилітати по їх нафтопереробних підприємствах. Далі порти Новоросійська, це приблизно 30% експорту нафти і зерна. Порти Балтійського моря, це ще 30%, і це в досяжності українських дронів. От знищення цієї інфраструктури, оце буде дуже боляче для росіян. Оскільки зброю вони можуть імпортувати, або деталі для зброї, тому що воно малогабаритне і можна знайти на відкритому ринку. А нафтове обладнання, це неможливо зробити, тому що окрім нафтове обладнання, тому що воно великогабаритний штучний товар, фактично, всім зрозуміло, куди воно поїде. Воно треба ж його монтувати, це теж західні спеціалісти повинні бути. Тому пріоритетне завдання України – це знищення їхньої нафтової промисловості, або хоча б вона зменшила свою потужність в декілька разів. Оце буде проблема, бо без дизелю ти не повоюєш, і без авіаційного газу немає експорту. Оце реальні санкції будуть на Російську Федерацію. Тоді це створить великі проблеми для росіян, і ніхто, окрім України, це створити не зможе, тому що все інше превентивно по цьому напрямку працювати не буде. Тому ще раз наголошую, що ми повинні розуміти, що виграш у цій війні можливий тільки в асиметричний спосіб. Як це було, наприклад, зроблено в Чорному морі. Ну, бачите, вон там ГУР з СБУшниками змагається, хто більше знищить російських кораблів. І ми бачимо ефект відкриті фактично порти Одеси. І те саме тепер повинно бути на території Російської Федерації, знищені складів, нафтопереробних підприємств і так далі. І це от шлях до перемоги. Тому що це сильно підкосить Росію. І це отут, і ви запитуєте, чи є тут буде точка розламу. Так, воно тут і буде, тому що ресурсів буде все менше. І всередині ресурсів у них буде, серед олігархів буде все менше і менше можливості перерозподіляти. Для цього потрібна, власна, щоб то національна ідея українців, це власна оборонна промисловість, яка дозволяє переносити війну на території Росії. Вимагати від уряду, що фінансував оборонку, то у нас 17 мільярдів виділено на компенсації відсоткових ставок для реального сектору економіки, а у нас там компенсують ритейлерам,
аграріям і так далі. У них є гроші, нехай самі собі заробляють. Це все повинно було б воронку йти. Забезпечити секретність підприємств, які працюють в ВПК, воно досі не засекречено, можна ледь на відкритому доступі побачити. Забезпечити компенсації, страхування військових ризиків тим, хто будують підприємства. А то у нас така дивна ситуація. Для того, щоб вивозити зерно з України, Україна надає страхування кораблям. А коли йдеться про компенсацію тим, хто працює на оборону, у нас цього немає. Тобто прилітають ракети, йому ніхто не компенсує. Ну, у нього ж теж нескінченний ресурс, він не може так працювати. Далі вирішення питання з оподаткуванням прибутку підприємств. Слава Богу, воно вже в парламенті проходить. Можна було і раніше це зробити, але ну добре, хоча б так воно проходить, але це повинно бути врегульовано та багато інших питань для того, щоб ми були мілітаризовані, не залежали від примх як Вашингтона, Європи і всіх інших країн, і брати в першу чергу питання власної безпеки, власні руки, механізація армії, тому що по-іншому буде важко Україні вигравати цю війну, тому що потенціал Росії неспівставний з українським. А от перенесення війни туди, оце буде дуже боляче росіянам. Це призведе до перемоги України з потрібним для України результатом. Пане Тарасе, з нами погоджується австрійський аналітик Том Купер. Я вже його цитувала в розмові з Павлом Лакійчуком минулої години, але теж тут дуже доречно. Він каже, що це фактично теж дійсно удари по нафтопереробних заводах мало чи не єдиний шлях вперед, доступний Україні, говорить про необхідність нарощення безпілотників, точкових ударів, що це має бути як все в війні системою систем, ніч за нічю. І згадує тут прикметно досвід, зокрема, Ірано-Іракської війни, що наприкінці 87-го, на початку 88-го року, каже, випадково чи навмисно, після багатьох років спробувати примусити Тегеран до переговорів всіма можливими способами, іракські військово-повітряні сили почали завдавати ударів по одному іранському нафтопереробному заводіку. Один за іншим ці удари, один за одним. В результаті Іран виявився не в змозі постачати своїм військам паливо достатнє для продовження війни, і вирішення проблеми не було видно для них приблизно 1-2 років. От, тому це дійсно може працювати, і відтак це ж ще і Росію здрібнює в очах тих її залишків, тих партнерів, які користувалися її нафтогазовими ресурсами, чи не так, і її позиції, бо це якраз Росія хоче якихось переговорів для переозброєння, і тут вона падає в мінус. Ну, звичайно, ну не те, що один шлях, це єдиний шлях, ми повинні це чітко розуміти. По-іншому, на жаль, росіяни, дивіться, вони взяли тактику, постійно, ну вони побачили, ну можуть вони витратити 200 тисяч людей на рік, так? Вони побачили, що це, в принципі, ну є якісь там рухи у росіян, там щось вдово виходять, але не сильно контрольовано. Тому вони виходять з того, ну, вони сказали, ну, добре, ми перейдемо, там 200 тисяч людей будемо вбивати на території України. Проблема в тому, що українська армія сточується, українці сточуються. І тільки механізація, тільки власне озброєння, мілітаризація економіки, іншого шляху немає. І в такому випадку єдиним шляхом це знищення їхньої нафтопереробної промисловості, тому що вони не зможуть її захистити. Це однозначне питання, тому що навіть, знаєте, за часів Радянського Союзу більш потужна економіка була, більш потужна країна, Радянський Союз навіть не міг закрити все небо, тому що це було неможливо, навіть в європейській частині тоді ще Радянського Союзу, в основному міста тільки прикривалися, це стратегічні об'єкти. Тому в даному випадку тільки так, і тільки так настане перемога. По-іншому вона не настане. Тільки підкошення їхньої нафтопереробної промисловості, в тому числі з виробництвом мастил, у них є там два заводи теж, і це призведе до очікуваного українцями результату. Пане Тарасе, про примхи Вашингтона, від яких, отак, якщо ми будемо працювати, нам не треба буде залежати. Ми вже згадали, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден поговорив телефоном з президентом України Володимиром Зеленським, каже, да, це ми. Це ми винні, що не було боєприпасів, що довелося відходити на більш вигідні оборонні рубежі з Авдіївки українським військам. Він визнає. Визнає це не тільки він. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи в Мюнхені на спільній прес-конференції з віце-президенткою США Камалою Харріс, каже, немає ні
ніяких альтернатив наш стратегічний партнер Сполучені Штати Америки. В свою чергу Камала Харріс каже, що план А в нас є, плану Б нема, бо план А спрацює і підтримка буде від Конгресу і все. А в нас є якийсь план Б на випадок не отакої довготермінової перспективи, про яку ми говоримо, бо це ще все треба виробити, про що? Але ми з вами про це, до речі, не перший місяць далеко говоримо, про те, що треба економіку на воєнні рейки посилювати, оборонні спроможності. Ну, поки маємо, що маємо, сподіваємось, вони посилюються. Що нам чекати від цих прим Вашингтона і чи є в нас план Б протриматися кілька місяців, якщо будуть і далі тягнути кота за той хвіст? Ну, дивіться, ну, Курт Волкер на Мюнхенській прес-конференції, він сказав, що, в принципі, в палаті представників підтримка є. 80% готові голосувати. Приблизно 300 там людей з чимось і так далі. Але, ну, знову таки, проблема в протиріччях між Байденом та Трампом, які знаходяться в такому клінчі, я б сказав, і ми теж стали таким заручником клінчу. З доброго, що можу сказати, що в Палаті представників дійшов все ж таки законопроект, де разом Ізраїль, Тайвань та Україна. Тому що з Ізраїлем та Тайванем підписані конкретні договори. З Україною вже немає ніяких договорів, нам допомагають тільки через симпатії американського народу та спротив України. Це дуже добре в дійсності, тим більше, що там є особливі стосунки республіканської партії з Ізраїлем. Трамп же, коли був президентом, переніс столицю з Тель-Авіва до, ну, визнав Єрусалім столицею Ізраїля, чого вимагав Ізраїль останні так років 60, і було так реалізовано. Тому, да, тому в даному випадку є. Але я думаю, що в якомусь форматі зброя буде, в якомусь форматі, поки не зрозуміло в якому. А от щодо фінансової підтримки, у мене є сумніви. Я думаю, що там буде вона скорочена, тому що наші партнери, що хочуть від України? Вони хочуть від України не тільки армії, вони хочуть все ж таки, щоб Україна теж використовувала внутрішні ресурси для, щоб бути прогнозованим партнером, так, а не прохачем постійно. Вони знають, скільки в країні є грошей, вони знають, що при раціональному їх використанні це можна робити, так, не витрачати на бруківку, озеленення і все інше, це можна зробити і переправляти туди, куди потрібно. Вони знають, скільки у нас там на митниці крадеться, фіктивному ПДВ експортному та багато чого іншого. І вони нас підштовхують до того, щоб ми вирішували свої проблеми в тому числі. Ну, там цікава версія, і ми маємо теж над собою працювати. Пане Тарасе, у нас не так багато часу, але не можу вас не запитати, чи про таке питання зовнішньо-внутрішнє, воно якби поєднується. Так, вчора слухала виступ президента України Володимира Зеленського на конференції Мюнхенській, аплодували довго, різні прозвучали тези, відповіді, да, від дещо жарти. І от президент України Володимир Зеленський висловлює сподівання, що якщо наше небо буде закрите, і що в нас буде якомога більше систем протиповітряної оборони, то це, в свою чергу, стане запорукою повернення українських біженців за кордону у великій кількості, за його прогнозами та на його думку. А ви думаєте, що це може дійсно спрацювати, що саме цей фактор замотивує українців повернутися додому? Безпека та реіндустріалізація економіки. От що тільки призведе, без роботи ніхто повертатися не буде. Ми повинні це чітко розуміти. Саму концепцію поміняти. Бо аграрна наддержава, ця туфта, яку нам нав'язували в тому числі, вона не передбачає великої кількості робочих місць. Тільки оборонка, тільки реіндустріалізація і створить передумови для повернення людей за кордону. Більш того, ну, різка реіндустріалізація на нових, в нових умовах призведе навіть до того, що Україна буде приваблива для людей з інших країн, тому що буде робота. А так, на першому місці все рівно безпека. Тому що я завжди в таких прикладах беру Ізраїль. От Ізраїль до 73-го року – це, ну, дуже бідна країна з 3-мільйонним населенням. Так. Поки вони не вирішили питання з власною безпекою після війни 73-го року, так? Тільки потім там почало зростати населення, вони багатшими стали і так далі. То будемо сподіватися, що і ми в цьому напрямку будемо рухатися, тим паче, коли є який досвід врахувати, мені здається, що легше. Ну, завжди кажуть, що краще на своїх помилках вчитися, але якщо можна взяти щось хороше з виправлень інших, то чому б і не скористатися. Дуже дякую вам, пане Тарасе, що ви знаходите для нас час. Спасибі за ваші цікаві думки та фахові коментарі. До зустрічі, спокійного дня.
Вам також. Дякую. Тарас Загородній, політолог. Бачите, ось так. А я дізналася, друзі, поки ми ще говорили одним оком, коли до України прибудуть перші винищувачі F-16. Отак, бачите, ми саме на них чекаємо, тому що саме авіаційна компонента є отаким нашим багатостраждальним місцем, водночас у росіян, хоча поки що, бо 4 сушки за 2 дні, це, знаєте, якби теж, я думаю, їм припекло, а вони ще після цього зазвичай маневрують дуже-дуже далеко від лінії українського фронту, бо в них там в одному місці жим-жим, і вони бояться підлітати близько, тож буде передишка для наших захисників, впевнена я і впевнені в цьому військові експерти, яких ми слухаємо і яких довіряємо. Так от, стало відомо, коли Україна отримає перші винищувачі F-16. Український уряд очікує, що до кінця фінансового року в США навчання на винищувачах пройдуть 12 пілотів. Перші літаки-винищувачі F-16 американського виробництва опиняться в українському небі, нашому прекрасному українському небі, орієнтовно в червні 2024 року. А може, щоб заплутати ворога, і раніше. Повідомляє про це видання Foreign Policy. Я думаю, що в червні ми побачимо літаки-винищувачі F-16 в Україні. Це відзначає міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Такі ж часові рамки підтвердив ще один європейський чиновник, який також був присутній на Мюнхенській безпековій конференції. Бачите, я вам це казала, ще напередодні Мюнхенської безпекової конференції, як розповідав дипломат Валерій Чали, що насправді всі ось такі найкрутіші новини, найцікавіші домовленості, найнеочікуваніші сюрпризи, вони лунають в Мюнхені не на загалу так публічно, а вони обговорюються в готелі за чашкою чаю, а може не лише, там є один такий великий готель, я не була, Чали розповідає, в якому збираються представники всіх країн, які з'їжджаються. Нагадаю, що цього року на 60-ту Мюнхенську конференцію зібралися представники більше півсотні світових лідерів демократії. Китай, правда, теж був, але про його позицію наступної години будемо говорити. Так от, Foreign Policy додає, що український уряд очікує, що до кінця фінансового року в США навчання на винищувачах пройдуть 12 пілотів. Ну і про готелі. В Мюнхені відомі політики та бізнесмени випили проти Путіна. На вечірці під назвою «Ніч свободи». Як пише видання «Білд», гості у неформальній обстановці обговорили підтримку України та спільну безпеку у політику. Неофіційним гаслом вечора стала «Прост Геген Путін». «Вип'ємо проти Путіна». Не дай Бог так жить, а цей довоювався і дожився, що пили проти тебе. Серед присутніх на вечірці була і голова Єврокомісії, як бачите, Урсула фон дер Ляйн, генсек НАТО Єнс Столтенберг, президент Чехії Петер Павел, який знайшов 800 тисяч боєприпасів, мер Києва Віталій Кличко з братом Володимиром і не тільки. Звісно, було б непогано ще пошвидше отримати оті боєприпаси, 800 тисяч і більше. За це і ми тоді обов'язково вип'ємо. Друзі, а поки що непогано буде отримати наші донати на наші Збройні Сили України. З'явився QR-код на наших екранах, а це значить, що мені зараз час піти зібрати для вас найсвіжіші новини разом з нашими редакторами. А для вас і для мене теж також беззаперечно час задонатити. Гривня 2.10. Нагадаю, що триває наш збір на сайті 24. Ви також можете ознайомитися з його деталями та вимогами, умовами. Пікап з кузовом Т-6 для 24-ї бригади потрібен нам. 400 тисяч гривень, 53% вже зібрано. Давайте, будь ласка, активізовуватися, адже нам всім потрібно виганяти ось цих, проти кого ми потім і питимемо. Бережіть себе, повернемо за кілька хвилин.